І у білоруській колонії помер блогер Микола Климович. 61-річного чоловіка засудили на рік ув'язнення за смайлик у соцмережах на карикатуру на Олександра Лукашенка. Судді звинувачили Климовича в образі президента, і смайлик блогер поставив в однокласниках, за його словами. Він не мав наміру поширювати ці карикатури, а просто посміявся з них. І, зрештою, він мав інвалідність, переніс інсульт і складну операцію на серці, але суд не зглянувся на стан його здоров'я, і в колонії чоловік пробув близько 2 тижнів.